Слава Ісу! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний дайджест новин у Т1. Я ще називаю Майкл Щур. В'йот новин. І почнемо з головної події останнього часу. Це нарешті сі став. Воно довго ще й не ставало, бо перше, чому заважала війна з Путіним, потім бажання сподобатися Заходу, але люди, завдяки яким це сі стало, звикли долати будь-які перешкоди. Вони це зробили і цього разу не зважаючи ні на що. Почали сварку у коаліції. Парламентська трибуна сьогодні від самого ранку заблокована із вимогами розслідувати звинувачення в корупції на адресу Арсенія Яценюка. Серед блокувальників, зокрема, і депутати від коаліції. Це один в один нагадує події 2005 року, коли після успішної революції у помаранчевій команді почався розкол. Цього разу багато хто так само прогнозував швидкий розкол у новій команді. Поставало лише одне питання – хто ж цього разу стане новою Юлією Тимошенко? Ви не повірите, але цією людиною стала Юлія Тимошенко. На жаль, коаліційна угода на наші оцінки виконана на 5-7% не більше. Це практично говорить про невиконання коаліційної угоди. І ми ініціюємо сьогодні зібрання коаліції на рівні всіх членів коаліції. Це називаються збори коаліції. Коаліції. І вона так постійно говорить. Коаліції. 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 Здається, я зрозумів, чому сварка у коаліції повторюється після кожної революції і постійно крутиться довкола пані Тимошенко. Справа у тім, що для усіх у слові «коаліція» чується коала. Мила, симпатична, дружня тваринка. А для пані Тимошенко у слові «коаліція» чується підступний, безжальний і гидкий ка. Бандерлоги. Ні, їй не так чуюся, їй чуюся отак. Коаліція. Тепер зрозуміло, чому усі коаліції з Тимошенко чекав, чекає і чекатиме провал. Бо всі вступають в мирну, дружню коаліцію, а вона у підступну, слизьку і холоднокровну коаліцію. Удав ка проти коали. Коала проти удава ка. Коаліція. Але, незважаючи на такий прямий зв'язок пані Тимошенко з холоднокровними, вона мені все-таки нагадує ведмедя. Великого бурого ведмедя. Чи, може, таки удава? Ні, ви знаєте, тапіра. Тапір. Чи нутрія? Сурікат. Мурахоїд. Хоча Тимошенко – це вомбат. Ні-ні, качконіс. Страус ему. Вона реально страус ему. Хоча ні, вона все-таки єнотовидний собака. А якщо вона це муха це. Хоча ні, вона швидше як. Ні, не як цей як. Як інший як. Оцей як. А ви знаєте, вона таки не як. Вона яка? Тимошенко яка ведмідь. І я зараз вам поясню, чому. Якщо ви бачите, я не дуже часто виходжу публічно говорити, тому що іноді говорити щось добре неможливо, а не хочеться конфронтувати не з урядом, не з президентом. От якраз коли не хочеться конфліктувати ні з... Коаліція. А може досить сі бавити? От якраз коли не хочеться конфліктувати ні з президентом, ні з урядом, можна використати такий політтехнологічний прийом, як зимова сплячка. Впасти у сплячку, а потім прокинутися як ведмідь і обурюватися, що у лісі хтось напудив. Іноді говорити щось добре неможливо. Але пані Тимошенко вийшла зі сплячки не сама. До неї приєдналися і пан Каплін, і два депутата Свободівча. Це можна вважати створенням нового політичного об'єднання – Капсюль. Каплін, Свобода, Юля. І символізму цій назві додає те, що капсюль вигадали, щоб підривати порох у набої. І ми тут не про той порох, який порох, а про звичайний. Бо іноді порох – це просто порох. Спонсор демонстрації цього фото – адміністрація президента України. Адміністрація президента України – спонсор демонстрації цього фото. А тепер про тих, хто напудив на думку пані Тимошенко. Тобто
про тих, хто, на думку пані Тимошенко, напудив. Про уряд України на чолі з Арсенієм Яценюком. На його захист став однопартієць і радник одного з міністрів і депутат Антон Геращенко. Це грязна цинічна кампанія, яка начата по заказу Путіна. Юлія Володимировна Тимошенко, партія «Свобода», яка обанкрутилась на цих виборах. На замовлення Путіна? По заказу Путіна. Як пан Геращенко уявляє собі це замовлення Путіна? Як у фастфуді? Вільна каса. Ваше замовлення. Дин Яценюк, будь ласка. Вам тут чи з собою? З собою. І заграніч. Я його буду теплим. Візьмете участь у нашій акції «Волохата долонька»? Я таким не займаюся. Та тепер мені що, краще не критикувати владу, бо пан Геращенко звинуватить мене у тому, що я виконую замовлення Путіна? Ой, а якщо я зараз критикую пана Геращенка, то я вже виконую замовлення Путіна? Пане Путін, а якщо я випадково почав виконувати ваше замовлення, то ви мені за це заплатите? Кого критикую? Геращенка. А, не рахуєш? Шкода, що Геращенко не рахуючи. У нас би з ним така дискусія могла бути. Він же природжений оратор. Уровень дискусії, який піднят партія «Свобода», блоком Юлії Тимошенко, Юлії Володимировна лично, віддільними фріками із блока Порошенка по імені Каплін, хуже, ніж уровень одеського привозу. Гірше, ніж рівень дискусії одеського привозу? Ніколи не розумів оці порівняння з привозом, ринком, базаром, базарними бабами. Ні, ну може, звичайно, панові Геращенку це зрозуміло. Він же щоп'ятниці на ток-шоу ходить. Ви мені не кричите, не треба кричати, я буду кричати. Ви не кричати, від вина. Але давайте заспокоїмося вже з цими звинуваченнями на адресу Кабміну. Є ж слідчі Генпрокуратури, які цю справу розслідують. Не все так погано. Є серйозні люди, які займаються цим питанням. Вон, депутати Верховної Ради зібрались на антикорупційний комітет по цьому питанню. Депутати дискутують, чи створювати тимчасову спеціальну комісію для розслідування фактів, озвучених колишнім керівником Держфінінспекції. Зриваються на крик. Нардеп від радикальної партії Ігор Мосійчук після репліки позафракційного Борислава Берези кидає в нього пляшкою мінералки. В результаті дискусії антикорупційного комітету депутат Мосійчук жбурнув пляшку води у депутата Березу. За нашою версією, нічого надзвичайного не відбулося. Мосійчук виконував замовлення. По заказу Путіна. Ні-ні, не Путіна, своєї дружини. Просто він неправильно зрозумів це замовлення. Ігорку буде пізно, тому не забудь полити березу. І ти обіцяв каструвати кота. Березу він полити спробував, і тепер я починаю хвилюватись за кота Андрія Богдановича, нардепа з блоку Петра Порошенка. Дивишся на ті політичні сварки і починаєш розчаровуватися. У політиках, у владі, у революції. І так кожен раз. Революція, розчарування. Я вже втомився. Я хочу, щоб було революція, щасливе життя без розчарування. Але у нас так ще не було жодного разу. І чи можливо це взагалі? І я попросив відповісти на це питання людину, яка побувала у всіх країнах Близького Сходу, де пройшли революції арабської весни. Тим більше, що вона написала книжку про це і видала її буквально цього тижня. Зустрічайте, Наталя Гуменюк. Майдан Тахрір у пошуках втраченої революції. Чому Майдан Тахрір? Чому Майдан? Тут ми часом думаємо, що ми всьому перші, але Майдан, площа так називається, арабською, тюркською мовою. Тому він Тахрір, він так і зветься. Майдан Тахрір, Майдан визволення. Все дуже просто. Він не зовсім про нас, але трохи про нас. А у пошуках втраченої революції, то вони вже її втратили там? То я свою майже втратила, бо я писала її після Помаранчевої. Мені видавалося тоді, що це вже якось, якраз тут Янукович набирав обертів, закручував гайки. І здавалося, що ми її втратили, а араби щось тобі там революціонують. І я, власне, вирушила на подорож з'ясувати, а що ж відбувається. А скільки країн ти об'їздила? В цій книзі це збірка репортажів з 8 країн. Тобто тут є Єгипет, Туніс, Палестина, Сирія, Йорданія, Ірак, Іран і Туреччина. І у всіх були революції?
В різний спосіб. В більшості були такі, при тому, там, частково подібні до української, подібні до Майдану, але, ну, тобто, не в кожній, але країни потім переживали якусь складну ситуацію. Чи це, я не знаю, війна, чи це конфлікт, чи те, що стосується біженців. Тобто, там, але все одно це зачепило все суспільство арабське. Всі ці повстання, які почалися кілька років тому і далі продовжуються. А ти там була тоді, коли були революції, чи після них, чи до них? Я трошки не встигла, якщо говорити про те, поки були люди на площі. Але, як з'ясувалося, і мене цікавило насамперед, що ж відбувається з суспільством після. Ну, от коли диктатор пішов, його вже немає. А що далі робить суспільство? Так, от що відбувається з системою? Як вона відбивається? Як її складно змінити? Як сили опираються і під виглядом вже там старі сили під виглядом якихось нових намагаються залишити систему такою, як вона була? І люди, звісно, б'ються об це, бо ніби на площу вийшли, ніби все щось сталося, але не все помінялося. І от цей період мене найбільше цікавив. Як там люди, вони розчаровувалися в тих революціях теж? Як я зараз трохи розчарувався в тому, що я зараз. Ну, я думаю, що це така класика жанру. Я пам'ятаю, після Помаранчевої тут були революції, тут були орди іноземців, які вже приїхали одразу шукати розчарування в революції. Це така звичка. Серйозно? Є революція. Так, звісно. Така звичка. Є революція, потім всі люди їдуть. І я дуже добре пам'ятаю, як в арабських країнах були такі зголовки: «Арабська зима». Ну, тобто, перший рік була арабська весна, потім арабська зима. Ну, потім щось ще змінилося. Тобто, є такий тренд. Тобто, на наступний рік після революції всі пишуть про те, як люди розчаровуються в революції. Це не обов'язково. Ні, ну, всі пишуть, а люди розчаровуються чи ні? Я думаю, треба хоча б кілька років прожити і потім пройти цей етап, і буде інший етап. Звісно, розчаровуються. Звісно, розчаровуються, особливо ті, в кого це стається вперше. А ти їх бачила, тих людей, ти з ними говорила, тих, хто в цьому стані, тих, які робили революцію, а потім дивлячи на владу і кажуть: «Опозиційний блок?» Так, були різні. Я пам'ятаю, говорили з таким айтішником, який приїхав з Парижа в Туніс, повернувся, наприклад, і почав щось робити, і говорив, я була там присутня при діалозі, коли він говорив там старшим своїм там колегам, що ну це ж я приїхав, я не розумію, на що я тут, я щось роблю, а воно нікуди там не дівається. На що? Йому там один з таких, я би сказала, таких революціонерів туніських, який там багато років був в вигнанні, казав: «Ти знаєш, я 17 років був в вигнанні. Я, в принципі, не вірив, що мені колись дозволять повернутися в мою країну, і я тут можу почуватися безпечно». Я думаю, що я писала вже на трошки пізнішому етапі, коли вже люди так само вже зрозуміли, що розчаровуватися, ну, це вже теж вчорашній день. Можна розчаровуватися, можна не розчаровуватися, але треба розуміти, що за рік нічого ще не змінить. За рік нічого все не змінить. То показує досвід тих революцій. Я для себе зрозуміла, на прикладі того самого Єгипту, от є дві системи там при владі. Я не хочу складності говорити, але тому зроблю порівняння. От є там ісламісти, брати-мусульмани. Скажімо так, консервативна партія, яка була дуже давно в опозиції, і там яку плекали як великих дисидентів. І армія, яка називається армією, але насправді це такий олігархат, якому все належить. Революція відбулася, але вони все одно залишаються при владі. І ти розумієш, що це ті дві політичні сили, в яких є гроші, влада, вплив. І просто наївно думати, що в один день вони такі раз і все віддадуть. Ну, просто після того, що люди вийшли на вулицю. Вони змирилися з чимось, і вони намагаються вже в легальніший спосіб контролювати те, що вони хочуть контролювати. Але питання в тому, як казали теж гарно єгиптяни, якось казали, що кажуть, от єгипетський народ, він от ніби завжди був коханкою армії, але нам важливо, щоб він з нею одружився, щоб був якийсь контракт, щоб ну хоч якось ці стосунки регулювалися, і щоб люди могли хоча б трошечки впливати, потроху, там три кроки вперед, два кроки назад, три кроки вперед, два кроки назад. І так щось може бути. А я от згадувала останню людину, яку я бачила перед тим, як я їхала сюди. Сирій музикант такий мав переїхати, бо там в армії не хотів служити, це асадівська армія їхнього місцевого диктатора. І я ж його питаю: ну як ти, два роки у вас війна і все гірше і гірше. Він каже: ну знаєш, колись ми розчаровувались, колись проклинали, потім знову тішилися. Треба просто зрозуміти, що вселенську несправедливість враз не перебореш. Просто усвідомити це і тихесенько робити свою роботу, думати, що ти хоч трошечки на щось можеш впливати. А ти коли там по тих арабських країнах ходила, ти ходила у чорнім? Дивлячись де. В Ірані, там треба ходити обов'язково. Тут, звісно, там треба з покритою головою, не в чорному.
але завжди купилася, як має якісь така яскрави. Хламида має бути така довга, джинси. Це треба, знаєш, якщо так рукава закатані, то це вже якось не так себе почуваєшся, ніби гола. Ти. Тобі так незручно, якось, що ти якось, от ніби якщо ти вийшов занадто оголений, то ти так натягаєш це все, то там так. Але знаєш, а в інших країнах ні. Але це така хитрість насправді. Бо є якісь прогресивні люди, які ображаються на те, що ти там занадто. Каже, ти що, ти думаєш, якась жінка мені сказала, іранка, я в літаку натягувала цю хустку. Вона каже, на що ти так натягуєш хустку? В нас що не села, все так, ну, все. Ти що, села? Ти що, села? Ну що ти там? Ну так нам, нас так не треба. Чого ти ще навчила? От ти зрозуміла, чи відкрила для себе з тих 8 країн? Ну, воно не так про країни, як про те, що треба інколи на себе зі сторони подивитися, і тоді стає це деякі речі. Це тобі дало можливість на себе, так, чи на Україну зі сторони подивитися? Та й на себе, і на Україну. На що мені це треба було, так? Люди завжди, коли вони дивляться на інших, їм видається, що інші, вони якісь не такі, ну, там, скажімо, араби, так? Що вони, ну, там, якісь, чи то там радикали, чи ще якісь. От прям вся країна, от вся країна. От коли в нас, то все таке складне, все таке тут незрозуміле, є такі погляди, є такі, той хоче, хто не хоче, все неоднозначно. Коли говориш про іншу країну, то всі, все просто. Мені українські редактори також писали заголовки. Громадянська війна в Єгипті. Я кажу, да немає. Там розколена країна. Я кажу, слухайте, ну вона не розколена. Ну слухайте, ну не громадянська війна, ну так не можна. Вони кажуть, ні, ми знаємо, ти ж бачиш протистояння між людьми. Або всі казали, що там же ж всі ісламісти, там же ж всі, ну ти ж бачиш. Споє саме шахіди всі ходять. Ти ж по телевізору бачила, кажуть, та не всі, ну знаєте. Вони кажуть, але ж вони є, я кажу, ні, ну є, але ж, ну перепрошую. І це мені дуже нагадувало, от власне те, як українцям не подобається, як світові медіа пишуть про Україну. Дякую, що прийшла, Наталю. У нас в гостях була Наталія Гуменюк. Не треба повністю скасовувати депутатську недоторканність. З такою сенсаційною заявою виступила віце-спікер, депутат від партії «Самопоміч» Оксана Сироїд. Законопроект про повне скасування депутатської недоторканності. Якщо ми повністю скасовуємо депутатську недоторканність, то це означає, що депутат стає цілковито вразливий для правоохоронної системи. Так, пані Сироїд, стає. Стає так само цілковито вразливий, як і всі інші громадяни. Адже саме це всі політичні сили обіцяли своїм виборцям, а потім і проголосували за це. Ви ж так само голосували за зняття недоторканності у першому читанні 2 місяці тому. Пані Оксано, що ж з вами таке сталося за цей час? Буквально 2 тижні назад я була на засіданні Венеційської комісії. Так ось в чому справа. Це все Венеція. Венеційські гондольєри можуть дуже легко заморочити голову легковажним українським депутаткам. Я розумію, що Венеція змінює свідомість, але ж Венеційська комісія – це сферичний кінь у конституційному вакуумі. Вони не мають зв'язку з політичними реаліями конкретної країни. Врешті, це ж не вони останні 15 років на кожних виборах обіцяють своїм виборцям зняти ту кляту недоторканність. Це були усі новини на цей тиждень. Дивіться нас наступної суботи.